У Закарпатському окружному адміністративному суді розглядають земельну справу. Зі слів адвоката позивача, Держгеокадастр у Закарпатській області не затверджує документи на виділення безкоштовної земельної ділянки у Хуському районі жительці Мукачева. Спір стосується відмови, фактично відмови Держгеокадастру у затвердженні проєкту землеустрою щодо виділення цієї земельної ділянки і передачі її у власність. Підстава – це невідображення в проєкті землеустрою, невідображення заявницею, розробником землевпорядної документації, кадастрових номерів суміжних земельних ділянок. Це вже не перша справа фізичних осіб проти Закарпатського Держгеокадастру. Причина відмови ідентична. Ми так вважаємо, що така відмова є незаконною, оскільки такий проєкт землеустрою проходив відповідні погодження, тобто спеціаліст іншого Держгеокадастру дивився на ці документи і таких зауважень щодо цього не заявляв. Більше того, ми вважаємо, що згідно закону є чіткий перелік, при якому можливо відмовити у затвердженні цього проєкту землеустрою. Крім цього, ця земельна ділянка вже зареєстрована в кадастровій карті. Після ознайомлення зі справою суддя повідомила про те, що справа переходить у судовий процес. Як відбувається спір? Відмова від позов чи з розгляду, чи, наприклад, підтримує далі позовні вимоги. Тоді суд з'ясовує з представниками дату судового засідання по суті. Продовження земельного питання розглядатимуть у суді вже 22 січня.